На жаль, рак грудей – одна з найпоширеніших хвороб серед жінок. І дуже висока смертність саме від цієї нозології. Жінки в Волині не мають звички робити профілактичні обстеження в тій мірі, якій необхідно, і вчасно приступати до лікування. І нещодавно, весною, медичний центр Благомет запропонував таку зреалізувати спільну ініціативу, коли вони готові взяти на обстеження 5 жінок в місяць, які є покази, є направлення лікаря, яких ми їм порекомендуємо, і вони проведуть безкоштовно огляд і продуть мамографію. До кого звертатися, де реєструватися туди? Вони повинні звернутися до нас в фонд за телефоном, який є на сайті фонду, у мережі Facebook, і ми вже їх скеруємо в медичний центр Благомети до спеціаліста, який відповідальний саме відбір цих жінок.